Крок до цивілізованої утилізації сміття. Керівництво Ужгородської районної ради зустрілося з потенційними інвесторами. Усе для того, аби обговорити питання впровадження стратегії захисту навколишнього середовища в Ужгородському районі. Ми сьогодні спілкувалися з потенційними інвесторами з Італії і розмовляли про шляхи вирішення проблематики, яка є в Ужгородському районі. У нас великий Ужгородський район, великі територіальні громади, від маленьких до великих, від низинних до гірських. Проблема у всіх одна й та ж сама. Ми би хотіли цю проблему потрошку вирішувати, адже ми знаємо, що проблема поводження з твердими побутовими відходами є у всіх територіальних громадах, у всіх селах без винятку. Під час останньої сесії районної ради депутати одноголосно підтримали стратегію захисту навколишнього середовища, яка розрахована на 10 років і покликана знизити техногенне навантаження на природу Ужгородщини. Це нелегкий шлях. Ми розуміємо, що є дуже багато питань, як у них, так і у нас. Але я ще раз кажу, що дуже добре, що вдається зрушити з мертвої точки. І я думаю, що все-таки питання сміття, питання екологічної безпеки ми вирішимо спільними зусиллями. Потенційні інвестори з Італії зазначають, проблема сміття не має кордонів. Тому вони зацікавлені у співпраці та в подальшому проведенні аналізу щодо визначення екологічної ситуації з переробки твердих відходів в Ужгородському районі. Наша компанія спеціалізується на вирішенні проблем зі сміттям. Ми дізналися, що в Ужгородському районі також ця проблема існує, тому вирішили допомогти. У нас вже розроблені методології та технології утилізації та переробки сміття, тому ми хочемо на своєму досвіді показати, як це працює в Італії. Основна мета стратегії – стабілізація та поліпшення стану навколишнього середовища Ужгородського району. Після тривалих перемовин сторони зустрінуться ще не раз, аби детальніше обговорити пропозиції щодо поводження з твердими побутовими відходами.